Традиційно щороку, кожної четвертої суботи листопада, вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Цього року Україна і світ відзначають 90-ті роковини Голодомору в Україні. У знак вшанування пам'яті безвинно померлих до меморіального пам'ятника в нашому місті поклали квіти міський голова Віталій Савенко, секретар міської ради Андрій Скидан, депутат Обухівської районної ради Юрій Колісник, керівники підрозділів міської ради, громадських та ветеранських організацій, жителі міста. Дев'яносто років назад був Голодомор 1933 року в Україні, іменно в Україні. Загинуло багато українців. Комуністична влада спровокувала цей Голодомор. Він іскусний був. Ми завжди будемо помнити за нього. Вшановуємо його. Я не прожив 90 років, але Голодомор 46-47 років мені прийшлось пережити. А Голодомори 33-х років, яким виповнюється 90 років, ми тільки знаємо по оповідям наших батьків, дідів і тих записаних в тих книгах, яких видали навіть наші миронівські письменники, такі як Роман Григорович Нестеров, Віктор Глущенко і другі. І до сих пор ще живі наші є люди, які прожили 90 і більше років. І навіть сьогодні я зустрічався з одним Дяченком Михайлом, якому виповнюється, він родився в 33-му році. Каже, я Голодомор не знаю, але я знаю, каже, як мої батьки розказували, наскільки важка була пора тоді. І українців просто уніштожали, вимирали з-за того, щоб Україна, яка жила, завжди ж багаче жила, чим любі другі даже народності. І от із завісті за того, що вони є, іскусственно зробили, штучно зробили Голодомор, і більше 6 мільйонів українців полягло на наших оцих землях. Від тільки по Мироновці померло близько 700 чоловік, в Красаві 600 чоловік, в Зеленьках більше 600 чоловік, в Шандрі. Всі ці жертви залишилися заховані в землі, і навіть тільки пам'ятники, які стоять, нагадують про те, що було воно. Тому і сьогодні, коли йде війна на сході України, коли опять уніштожають український народ, який в 30-х роках було більше 80 мільйонів чоловік українців було. Українців було більше, ніж росіян. Але ж Росія не може змиритися з цим ділом, опять лізуть, опять нам хочуть, щоб осталися. І те, що вони заборонили вивоз хліба, за те, що в Чорному морі уніштожали кораблі наші, не пускали. Все це создається для того, щоб тільки голодомори були не тільки у нас на Україні, щоб вони були на тих землях, у других, куди Африка і всі остальні страни. Як би не було,
український народ виживе і буде жити, і завжди буде тверджатися своїй нації, і завжди буде згадувати отих всіх людей, які боронили Україну, які пам'ятали. Вони будуть зафіксовані в тих книгах скорботи, в книгах пам'яті, в тих пам'ятниках, і будуть збережені на віка. Учасники траурного мітингу вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання. Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор. Цьогоріч дата припадає на 25 листопада. До Дня пам'яті жертв Голодомору Український інститут національної пам'яті ініціює акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору». Підтримуй тих, хто бореться за Україну. Символом акції стала окопна свічка, адже живий вогонь – це символ пам'яті, це тепло, це надія. У цей день запаліть свічку пам'яті за вбитими голодом. Передайте тепло, станьте поряд із тими, хто нині бореться, аби більше ніколи цього не сталося. Це стало головним і у меседжі директора Миронівського краєзнавчого музею Інни Савсюк. Щороку 4 субота листопада – День великого суму та скорботи для всіх українців. Ця пам'ятна дата має нагадувати про жахливі події, пов'язані з геноцидом, вчиненим стосовно українського народу. Цей сповнений скорботи день названо Днем пам'яті жертв Голодоморів, які мали місце в 1921-23 роках, 1932-33 роках та 1946-47 роках. Найтрагічнішим та найжахливішим за наслідками став масовий голод 1932-33 років. Відомо, що за цей період від голоду, штучно та планомірно впровадженим в життя верхівкою радянської влади, загинуло понад 7 мільйонів осіб. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови несумісні з життям. Тобто розрахунок був на фізичне знищення нашої нації. Про сумну статистику на території Миронівщини розповідає Національна книга пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років в Україні, Київська область. Ці події стали причиною страшного голоду 1932-33 років, який забрав більше 17 тисяч життів невинних людей. В той час, коли щодня помирало мученицькою голодною смертю по кілька десятків миронівчан, склади при Миронівській залізничній станції були заповнені кукурудзою, що гнила і псувалась. Але склади охороняли озброєні вартові, які мали наказ стріляти в кожного, хто наблизиться до них. Ніяких архівних документів про голод на Миронівщині не збереглося, але за свідченнями живих очевидців цієї трагедії вдалося встановити імена 3194 померлих з голоду, з них дітей 1092. Через 90 років після Голодомору росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Для цього окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста, спалюють українські книги.
Тому в умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Станом на жовтень 2023 року визнали Голодомор 1932-33 років в Україні актом геноциду парламенти 28 держав. У 23-му День пам'яті жертв Голодоморів припадає на 25 листопада. Закликаємо мирнівчан долучитися в цей день о 16-й годині до загальнонаціональної хвилини мовчання. Нашим спільним обов'язком є гідно вшанувати вбитих голодом жертв комуністичного режиму і передати пам'ять про трагедію наступним поколінням. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо!